перше середнє запитання. Вони по 100 гривень. Як звучить прізвище героя фільму «Золоте теля», кому адресовані слова «пиліть, Шура, пиліть»? Вони золоті. Ну, це ж Шура Балаганов. Відповідь Балаганов. Тому що письменник – людина високої культури. Піліті, Шура, піліті, занадто часто зустрічалися в житті. Абсолютно правдива відповідь. Шура Балаганов. 100 гривень, і того наразі 350 гривень. Жодної використаної підказки. Слухаємо наступне середнє запитання. Як саме розшифровується абревіатура ДНК? Є в кого запитати. Тоді телефонуй. Ну, медичний працівник потрібен. Міністр здравоохранення дзвонити буде мені. Зараз я зателефоную своїй хрещениці. Вона поступила на біологічний факультет. 100% знає. Аби вона тільки трубку взяла. Алло, Ромашка? Привіт. Слухай, ну, ми зараз знаходимося у грі таксі. Нам задали запитання, як розшифровується ДНК. Я не пам'ятаю. Ти можеш сказати, як? Дезоксорибонуклеїнова кислота. Это было произнесено. Второй раз мы не сможем. Дезоксорибонуклеїнова кислота. Це правильна відповідь. Привіт, хрещениці. Дякую. Бачиш, ну, все-таки є у нас студенти, які дійсно отримують знання. Слухаємо наступне середнє запитання. Давайте. Де більше населення? У Голландії чи в Нідерландах? А хіба це не одне і те ж саме? Пусть будуть Нідерланди. Відповідь Нідерланди. Так, Нідерланди. Відповідь Нідерланди. І це... Повернули. І це правильна відповідь. Правильна відповідь. Нідерланди. В чому був подвох? Давайте. В тому, що Голландія або Голланд – це всього-навсього частина Нідерландів. Наступне середнє запитання. У якої фігури з непрямими кутами сторони попарно паралельні? Там є ромб, але там є ромб якийсь, ну, ж моя вчителька з математики. Як же воно називається? Не ромб, паралелограм. Паралелограм. Слухай, у нього ж паралельні лінії, має називатися паралелограм. Паралелепіпед чи від... Грам 2? Грам 100. Паралелограм. Наша відповідь паралелограм. Паралелограм. Так. Правильно? Ну, бачиш. І 650 гривень, бачиш. От ми вже під'їхали до бізнес-центру. Хорошо проїхались. У мене до вас є дивовижна пропозиція. Давайте. Є така штука, яка називається супергра. Три запитання, три конверти. Легке, середнє, важке запитання. Якщо ви витягаєте собі запитання, відповідаєте на нього правильно, то я ваші гроші множу на 2. Бери гроші, побігли. У нас все просто. 650 гривень. Дякую, мені дуже було приємно. Мені було теж дуже приємно, насправді, абсолютно приємно поспілкуватися з двома кльовими людьми. Кайфово, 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 кайфово.